Вітаю. Про події вихідних та понеділка вже готові розповісти журналістка телеканалу ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі за мить. Триває 271-ша доба російського широкомасштабного вторгнення. Окупанти продовжують порушувати звичаї ведення війни та тероризують мирне населення. На Харківщині ворожа ракета влучила у двохповерховий багатоквартирний будинок. Загинула 38-річна жінка. Щонайменше двоє людей отримали поранення. Рятувальники ще розбирають завали. На Слобожанському напрямку у прикордонних районах Білгородської області визначеними підрозділами противник продовжує виконувати завдання з прикриття російсько-українського кордону, проведення демонстраційних і провокаційних дій. Здійснив мінометні обстріли в районах населених пунктів Амбарне, Бочкове, Ветеринарне, Огірцеве та Стариця Харківської області. Лунали вибухи і у звільненому Херсоні. У деяких будинках вибило вікна. Продовжують обстрілювати окупанти і Дніпропетровщину. На тимчасово зайнятих територіях Луганської області тривають заходи примусового переселення місцевих жителів. Зокрема, до міста Луганськ примусово переміщено мешканців Біловодська. Він до останнього подиху захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина провела в останню дорогу героя, який загинув у бою проти російських окупантів. Прощання з солдатом Самсоновичем Едуардом, воїном військової частини А-38-92, відбулося в місті Кіцмань. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику батьківщини. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Росію прибрали з глобальної карти світу з того місця, де вона була до 24 лютого, поки не оголосила війну Україні. Про це заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в інтерв'ю з Дмитром Гордоном. За останній тиждень, що відбулося з Путіним? Три ключових саміта, три, за тиждень пройшло. Це АСІАН, Велика Двадцятка і ОПЕК. На жодному з цих самітів не було Путіна. На жодному з цих самітів не було позиції, яка підтримала Путіна. І на кожному з цих самітів було повторений загальний наратив про те, що учасники цих самітів засуджують війну в Україні. Тобто ми знову повертаємось до того, що у Путіна великі геополітичні поразки. І з геополітичної точки зору Росія стала певною такою, навіть не колонією, провінцією, китайською провінцією, поки що з своїм президентом, але по факту вона втратила ту геополітичну роль, яку мала до початку війни. «21 листопада відзначають одну зі знакових дат в історії України – День гідності та свободи на честь двох революцій – Помаранчевої та Революції Гідності. Детальніше про намагання змінити політичну систему країни 9 років тому, активних учасників тих буремних подій та важливі сторінки історії – далі у сюжеті». Ось уже 9-й рік, як українці відзначають День гідності та свободи на честь початку двох знакових для України і українців революцій. Помаранчевої, коли люди повстали проти фальсифікованих виборів, та Революції Гідності, коли українці відстоювали своє європейське майбутнє. Помаранчева революція – це була, знаєте, лірична, поетична, художня, культурна така революція, де абсолютна толерантність, якщо на Майдані говорити про людей Майдану, це абсолютно повна толерантність по відношенню до всіх і всього. То вже Революція Гідності, тут вже було певне загострення. Тоді, у 2013-му, після оголошення про відкладення підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, на Майдан Незалежності на мирну акцію вийшли перші протестувальники – студенти, журналісти, громадські діячі. Вже надвечір налічувались понад 1500 мітингувальників, а потім хвиля акції розповсюдилась усією Україною. На площі з протестами виходили тисячі українців, які не могли залишитись осторонь, сподіваючись мирно достукатись до влади. Попри небезпеку, до Києва їхали й чернівецькі активісти. Просто слів немає. Кров застиває в жилах від того, що ми бачили. Я пам'ятаю дуже холодні ночі, 3-я година, 4-та ночі. Надзвичайно тяжко було. 24 градуси на табло мінус.
мороз, і Майдан стоїть. Акція протесту у Києві переросла у справжній супротив після того, як Беркут жорстоко розігнав студентів на Майдані. Активісти кажуть, сотні тисяч людей на Майдані стали родиною, яка відстоювала насамперед європейське майбутнє України, власну гідність і свободу. За українську мову, за те, щоб не було насилля, за те, щоб не було корупції, за те, що Україна має напрямок руху до Європейського Союзу. Разом протистояли беркутівці, а потім разом оплакували загиблих. Найкривавішим днем революції став 20 лютого. Тоді на вулиці Інститутській розстріляли 47 протестувальників, загалом 107 загиблих. Серед них чернівчанин Олександр Щербанюк. Спогадами про чоловіка ділиться його дружина, пані Наталія. Ці дні для мене завжди такі щемливі. Вже те, що він там був, це говорить о том, що він був настроєн, радикально, якщо можна сказати. Тобто для нього відчуття свободи і гідності це завжди було якби частиною його самого. Він вважав, що як чоловік він потрібен більш там, ніж вдома. Учасники кажуть, Майдан став вагомим чинником змін для України. Він сформував нове мислення суспільства. Майдан це була свобода, це був оптимізм, це було щось таке, що об'єднувало людей і надихало. І воно давало велику надію на те, що ідеали Майдану переможуть і будуть люди краще жити у своїй Україні. Вже навесні 2014 року розпочалася військова агресія Росії, яка супроводжувалася окупацією Криму та окремих територій Донецької та Луганської областей, а нині перейшла у повномасштабне вторгнення. Але українці продовжують відстоювати своє право на життя в незалежній Україні, даючи відсіч російським загарбникам. Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА. Упродовж вихідних на Буковині трапилися три дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. Так, 19 листопада 29-річний водій автомобіля МАН виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення з вантажівкою такої ж марки під керуванням 43-річного жителя Прикарпаття. Фури з'їхали в кювет, частково перекривши проїжджу частину дороги причепами. Внаслідок аварії один із водіїв отримав травму голови. Ще одна ДТП сталася 20 листопада в селі Димка. 34-річний водій автомобіля Рено допустив наїзд на припарковану вантажівку ДАФ. В результаті ДТП водій легковика отримав численні тілесні ушкодження. Цього ж дня в селі Динівці зіткнулися автомобіль МАН під керуванням 39-річного громадянина Туреччини з автомобілем Mercedes-Benz. У результаті аварії 58-річна пасажирка мікроавтобуса отримала травми голови та руки. Поліцейські Буковини викрили злочинну групу, яка реалізовувала наркотики. Незаконну діяльність організував неодноразово судимий 28-річний житель Чернівців. До бізнесу він залучив ще трьох містян, які виготовляли, фасували, в подальшому збували амфетамін і прекурсори. Вартість вилучених речовин за цінами чорного ринку становить 800 тисяч гривень. Затриманому загрожує позбавлення волі строком до 8 років з конфіскацією майна. І знову несподівано зима. Будівельні майданчики на чернівецьких дорогах і тротуарах вкрило снігом. Чому негода зненацька застала дорожників і як відбувається процес перестеляння тротуарної плитки у снігопад, дивіться у наступному сюжеті. І в дощ, і в сніг. У Чернівцях триває капітальний ремонт тротуарів одразу на кількох вулицях у центрі міста. Через негоду робочий день 21 листопада у підрядників був коротким. Ні, ми вже закінчуємо. Прекращаємо. Прекращаємо вже все. Дві плеточки ще кладемо та вже йдемо додому. Також запевняють, що як тільки розпогодиться, повернуться до роботи. Все залежить від погоди. Як не буде снігу, то прийде. Деякі чернівчани ставляться до таких затримок поблажливо. Ви знаєте, на сьогоднішній день з такими, скажімо, більш глобальними проблемами я вже якось нормально відношусь. Ну, можна догадатись, можливо, що не дуже добре. Та й людей жалко, які працюють в таких умовах. Я нормально до цього ставлюсь. Головне, щоб вони були завершені.
Я думаю, що вони скоро все зроблять і буде все ок. Інші ж кажуть, місцева влада мала б дивитися в календар та розраховувати часові рамки, усвідомлюючи, що розпочатий нещодавно масовий ремонт тротуарів навряд чи вдасться завершити до негоди. Просто дивлячись, що зараз війна, то мені здається, що це погано. Ну, не то, що погано, зараз немає умов для того, щоб зробити дорогу нормально. А, наприклад, так як того року не було війни, то, можливо, краще би вже зробили її. Чесно, трошки дивна ситуація, тому що, по суті, вони ж кажуть, що вони планували це раніше. І розуміли, що зараз може бути сніг. Дуже незручно, приходиться деколи робити десь крюк, щоб обійти. Ну, тобто, незручно. Якби з одного боку добре, що щось роблять, але наскільки це обдумано і правильно робити це в такий період року, таке святкання. Капітальний ремонт тротуарів на вулицях Котляревського, Міцькевича, Главки, Гакмана, Шиллера і Театральній площі планували завершити ще 20 листопада. Проте через погіршення погодних умов дату закінчення робіт перенесли аж на 31 грудня. Своєю чергою у міській раді продовжують ігнорувати запитання журналістів і не тільки стосовно ремонтних робіт. А тому звернення до влади про пояснення їх логіки, навіщо робити тротуари серед зими, залишаються без відповіді. Валерія Пержун, Андрій Миронеску, Теми дня, ТВА. На Буковині погіршились погодні умови. Область та місто накрив сильний снігопад. У військовій адміністрації повідомляють, що ситуація під контролем. Відтак запевняють, що автошляхи розчищають та обробляють їх піщаною сумішю. Вже завтра, 22 листопада, у західних, північних та більшості центральних областей на дорогах очікується ожеледиця. Вночі у західних областях туман видимість 200-500 метрів. Тож усіх учасників руху закликають бути обережними та без потреби не виїжджати. У разі виникнення складної ситуації на автомобільних дорогах телефонуйте на гарячі лінії телефонів, які ви зараз бачите на екранах. Нашу мрію ніхто не знищить, а все, що було зруйновано, ми обов'язково відбудуємо і розправимо крила. У Чернівецькій обласній філармонії відбувся концерт хорової музики, названий на честь славнозвісного українського літака, знищеного російськими окупантами. Наша нація, вона зараз переживає найсильніші, можливо, випробування в історії свого становлення. Але ми сильні, і ота енергетика сильна і позитивна. Вона вся, вона сконцентрована ще генетично, була сторіччями сконцентрована в нашому фольклорі, в нашій українській пісні. Сьогодні будуть звучати кращі українські пісні. Канвою концерту є переписка військового, який перебуває на передовій з рідними та близькими. За основу взяли реальні історії життя навколо них і будуються всі виступи, які пронизують своєю щирістю. Це наша з чоловіком історія. У мене чоловік на фронті, він в Азові, він сьогодні буде в залі. От, і якби з нашої переписки виникла ідея взяти певні повідомлення, і в мене є ще подруга, яка від, ну, на війну, в неї пішов її син. Я попросила її скинути її листування з її сином в месенджері, от, що вони одне одному пишуть. І із цього я набрала певні повідомлення, зробила такий узагальнюючий образ одної людини, одної сім'ї, всередині якої розвивається ця вся історія. Такими були основні події понеділка. Вже завтра зустрічайте в цій студії мою колегу Юлію Стиранку. Я з вами прощаюся і бажаю більше приємних новин. Бережіть себе та своїх близьких.